Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч стерлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Сьогодні в день ворог обстріляв кабами Сумщину. За словами місцевої влади, попередньо є постраждалі. На місці працюють усі належні служби, наслідки уточнюють. А на Донеччині, поблизу Торецька, внаслідок російського удару по підприємству «Вода Донбасу» та приватних будинках зазнали поранень чоловік і жінка. Вона згодом померла в лікарні. Гірник Курахівської громади перебуває під постійним вогнем. Сьогодні там від ворожих обстрілів загинув чоловік, ще дві людини дістали поранення. За останніми зведеннями на фронті відбулося 105 боєзіткнень. Більше про ситуацію на фронті розповість наш кореспондент Владислав Крогол. Він з нами наживо з прифронтової зони. Вітаю, Владиславе. То яка зараз ситуація по напрямках і де ти побував? Вітаю, Тетяно. Ситуація на Східному фронті складна та контрольована, повідомляють у Генштабі. Найважче нашим бійцям на Торецькому, Покровському та Курахівському напрямках. У районі Торецька ворожі війська за підтримки авіації намагалися витіснити наші сили у районі Торецька та Неліпівки. Проте жодного успіху ворог так і не мав. Безупинно штурмують росіяни і на околицях Покровська. Там за добу ЗСУ відбили 16 атак. 7 боїв досі точаться у районі Новогродівки. А ось у районі Гродівки окупанти дещо просунулися. Про це повідомляють аналітики «Діпстейт». Наразі російські війська контролюють до третини населеного пункту. ЗСУ – близько 60% його площі. Решта території – в сірій зоні. До всього, за сьогодні ще 19 атак наші захисники відбили на Курахівському напрямку у районі Георгіївки, Костянтинівки та Українська. Біля Красногорівськи досі точаться бої. Важкою ситуацією є і на Лиманокуп'янському напрямку, звідки ми повернулися напередодні. Там ворог тисне біля Новосадового та Невського. За сьогодні у тому районі наші бійці відбили 10 ворожих атак. 6 тривають досі. Та, як кажуть наші оборонці, вони надійно тримають лінію фронту. Тож далі, будь ласка, наш репортаж з передової. Накручує тоді з'єднує ЄДПХу, ЄДПХу доплати. Бійці Національної гвардії України, що тримають оборону на Лиманокуп'янському напрямку, споряджають FPV-дрон. Спочатку перевірка на коректну роботу, приєднання антен, після чого до дрону бійці чіпляють боєприпас. Це кумулятивний снаряд, він застосовується для відпрацювання по техніці. Він, так би мовити, розрізає броню, прожигає її і знищує, зупиняє техніку. FPV-дрон готовий до польоту. Та поки немає команди від суміжного підрозділу на виліт, то є час поспілкуватися. Бійці кажуть, сьогодні відносно тихо, попри те, що ми у 3 кілометрах від лінії фронту. Хоча нерідко дронарі злітають із меншої відстані до ворожих позицій. Намагаємося свої позиції розмістити, приховати, замаскувати, але все одно все можна виявити, все можна знайти. По нам відпрацьовують так само, як і по піхотним позиціям, як і з міномета. При виявленні наших позицій по нам дуже ефективно ворог відпрацьовує FPV, скидами. По нашим позиціям летіли навіть каби. Тобто вони не гребують навіть такою, відносно недешевою зброєю вражати навіть бліндажі. Та, на щастя, за останній час серед наших екіпажів немає втрат. Все тому, що наші військові щоразу злітають з нової точки. А от ворог своєї тактики не змінює. Безупинно штурмує наші позиції живою силою з одного і того ж напрямку. І не рахується з втратами. Як правило, я помітив, зараз йдуть просто на пролом. Просто йдуть на пролом по відкритим ділянкам, і тоді можна їх вражати. І воно, в принципі, так і працює. Вони вилазять, йдуть в атаку, ми починаємо їх убивати, вони лякаються і починають розбігатися. Своїми спогадами про бої з окупантами ділиться і головна сержантка взводу БПЛА «Гермес». Жінка навчає наш особовий склад та в разі необхідності виходить на бойові завдання. Це був один із штурмів. Я заступила на своє чергування. Вже був 300-й ворог, його треба було знищити. Я методично носила боєприпаси для того, аби його знищити, калічила його як могла. Але 6-го виліту він не дочекався, вирішив закінчити все швидко. Після багаторазового ураження російський солдат наклав на себе руки. І таких історій, кажуть бійці, по кілька за день.
При переміщенні живої сили відкритими ділянками екіпажі дронарів відпрацьовують по окупантах скидами з мавіків. А якщо їде ворожа техніка, у небо підіймається FPV-дрон. З тим, скільки несе мавік, не завжди ми можемо вразити техніку. Я ж кажу, тільки якусь малу не броньовану. А якщо це їде, наприклад, БТР, танк, то краще, звісно, відпрацьовувати FPV-шками. Тепер час до роботи. Бійці отримують точку, де знаходиться ціль. На шляху до цілі дронарям заважає ворожий реп, то щоб його обійти, доводиться маневрувати. Реп підавлює, буду пробувати з іншої сторони. Обійди позаду. Бачу. Ще буквально 5 хвилин і дрон сягає цілі. На! Хорош! Що, куди влетів? От олигу влетів, прям лядом в неї, коли десант виходив. За сьогодні це перша жирна ціль. І такі успіхи на рідкість, бо армійці тримають очі у небі 24/7. На певному відтинку фронту працюють десятки екіпажів дронарів. Ми робимо по декілька сотень вильотів за день. Мотори горять. Погодні умови взагалі не сприяють тому, щоб працювати. Також ми, якщо працюємо зі скидами, це за велике навантаження на дрони. Середнє життя дрону – це менше тижня. Тож допомогти бійцям НГУ у придбанні нових пташок для знищення росіян можете і ви, відсканувавши QR-код на екрані. Якщо ви можете, доєднуйтесь фінансово, якщо не можете, приходьте до нас, ми всього навчимо. Я так само цивільна людина, яка тільки рік в армії, і тим не менше є якісь успіхи в цьому напрямку. Тож чекаємо. З передової Владислав Круглов, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.